Дядька то ще не запхає. Ну такий мозоль, здоровий, да? Вірка запхався. Чим запхався? Все, все, стабільно так. А я молодий такий, раз, два. Не треба, замітати чимось вдома треба. А вам, пожалуйста. А що? Не джентльмен, все нормально. За здоров'я, за всіх молодий, все. Де молода наша, зараз ми її знайдемо. А хто мені каже? Ну, рівку, у нас вони всі б'ють, правильно.
Вони пустять. Що не пустять? Ну, за твоя стара. Зашкодить.
Бабку, за ваше здоров'я. От життя з вами, так? Доброго. Добра желаю. Дай Боже жити і вдома. Гора не чувати вдома. Ні, вдома спати жінка. Спити ще молоді. Леся, погрой. Що таке? Що, до хати? Валя, Марусь. Нічого. Де Валя? Вони ж не требують нічого, ми не будемо ніколи виводити. Валя, ти їй, скажи. А чого ви прийшли? Скажи мені. Що ж кажи? Що ж кажи? Давай, давай. Що з вами, тяті, не переживайте, тяті. Допомагайте, не переживайте, все хорошо. Та що там таке, вже є щось? Тяті, не переживайте. О, тут не вже є, ось там рідка. А там же на учету стоїть. Це не наше, це не наше. Це не наше, це не наше. Чо чіпляєш? І цілуватися зараз. Сашка, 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 Сашка. Що, нізка, нізка. Ось дуже ні, куди ти поліз? Що таке? Ну, Маша, Маша, чи не ми? Я знаю, що не було. Ну, шурми, я, добре. А що? А що я зроблю? Ну вийшло так, все. Ну що я зроблю? А ти будеш бабку? Так, бабку, люлі. Що, ось тут ще й другий є, о, диви. А, нормально. Там полапаємо, тут полапаємо, а ти, ми йдемо. Сашко, диви, яка не йде, мордом з ножках, що ти взяв? Прошу, іди звідси. Якого, все. Ну, Душевська, де? Ти йди за мною, перепати, як за тебе. Чому? Що таке? Моє є. Моє бачите. А ну, покажи, на кого може. Та що, оплатка? Оплатка! Все. Душевська! Заходь, заходь, заходь. Все нам не треба. Все, нам дали? В зморшках, наша нана. Що це таке? Нам молоду красиву треба. Ми знаємо. А ну, слязи ще не пускай. Дайте нам нашу. Дайте нам нашу. Що ви там спите? Живо це все. Сашко, двоє. Що це таке? Міша! Все, раз, два. Може, піти найди. Вже за стіл хочуть сідати всі. Що це таке? Співайте, дайте нам наше. А що? Вадім, а ну заграй. Ви за свої. Зараз, оп, оп, ля-ля-ля-ля-ля. Все, що? Ледачі ваші, так? Ледачі, дайте нам наше. А що це вони? Ми співали? А що вони? Ми співали. Ми ж співали своє. А що ви співали? Ніхто не чув. Співали вони. Ми забрали ваше. Мовчали. Да. Співали, да. Зараз. Я молодий, співаю, а ви оце і нічого. Правильно, а що? Все як положено. Фоку земля цілується. А ви тільки до молодих ото липнете. А що? Я теж, ну мій сенсор. Ну і що? Нічого, я ще молодий. Ваше ще раз.
Та що ви? Ні, ні, це не наше, не пхайте нам те, що щось голову сховати, я ге. Пхайте те, що воно нам не наше. Де ти взялося? Що таке? З лісу вирвалося. Чого? А що з лісу? Сашко в лісі нікого. А Сашко він бав, ти поїж з лісу. Ой, тільки нам що? Чого? Що за таке? З лісу прийшов. Ма, а я? Я в ліс піду, то що, теж принесу няню? Ну, давай, все. Не буде таке, людей треба. Дядько, приходять всі підрати, кажуть, що вам треба, йому молодчик. Що вам треба? У нас що, роддом чи що? Все. Красива, молода, без молодого. Вона, да. Щось покажу. А мене? А я? Тата й маму прийшли. А я, все. Всіх цілують, а що боярин? А мене ще не поцілували, генерал, а тебе поцілують. Зараз. Де погоня? Саша, де погоня? Що таке? Що за сутки? Це свадьба. А ти не діли, не надо. Що це таке? Все, заходьте. Наташа, ти мене зараз почула. Ну, надо. Надо, не не хоче. А що? Я виходила, що не виходила. А я? О, давай, давай. А що, нема з ким, а що? Папі і тату горько, а я що? Я тобі лиш одне слово, так? Що ти вже натягнув, випустись? Не треба, я ніколи не натягнувся. Оце вже все, біжеш. О, садочку божу, коліченько божу, перед рівнем. Помагайте, Володя, помагайте. Влазити на обидва чи ні?
Давай, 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 давай
Баба Параско, їдь до досі йде, Андо. Капелюшник. Ну що ти? Ну сиди ти, що ти не бачиш. А не дає, мама, капелюш до тарі. А це ж жилі. Ходимо, граємо в карти.
А нас заставляє дівчат корови завертати. Та й не хоче піти. А він візьме того вужа на голову. А він же холодний. Нос для тебе не хоче. Хоч не хоче піти. Підеш завертати. Він на хлорамі. Та не хоче.